Всім привіт! Ви на каналі Crazy Самоїд. Сьогодні ми хотіли залишити відгук з приводу таких двох іграшок для собак. Тут м'ячик і ось така кегля. Так, зараз ми подивимося, як вони з ними граються. Я можу сказати, що ці іграшки у нас вже місяці три, і вони вижили. Значить, ми їх точно можемо рекомендувати. Тут міцна така резина. М'ячик, правда, вони вже погризли. Але ж не у всіх така собака, що з такими зубами і потребою гризти, як нашої Кусі. Ось, бачите, вже відділяється трохи, але його ще на якийсь час вистачить. Ось, і тут теж порвано. Зараз підемо в садочок і пограємось трохи. Куся, м'ячик, будете гратися? Так? Хочеться? Так, да, хочеться з м'ячиком гратися. Пішли. Йоп! Боже! Давай, хватай його. Побігли. Давай. Самсон, забирай. Самсон. Ага. Ну, пограй з нею. Обніматися буде. Це вона ричить, але вона нас не кусається. Не агресивно ричить. І ось як вирішили проблему, що тут земля. Собаки не вимазались, насипали іще одну.